Мої вітання, це телепередача «Економічний інтерес». Малозабезпечених людей в Україні значно більше, ніж безробітних, констатують міжнародні організації. Вони наголошують на тому, що у державі існує трудова міграція та приховане безробіття. Багато людей працюють тимчасово і неофіційно, ризикуючи здоров'ям і заробітком, погоджуючись на виплату без відрахувань до пенсійного та страхових фондів. З іншого боку, мінімальні зарплати в Україні, які нерідко афішують роботодавці, зовсім не означають, що такою є реальна оплата праці. Щомісячні тіньові зарплати працівникам становлять понад 20 мільярдів гривень, що забезпечує функціонування чорного ринку готівки. Про це в інтерв'ю «Укрінформу» повідомив голова Державної фіскальної служби України Ігор Білоус. Він також вважає, що нині 70-80% бізнесу або доплачує, або повністю платить працівникам зарплату в конвертах. Через виплату заробітної плати в конвертах в цей складний для держави час не тільки місцеві бюджети та пенсійний фонд недоотримують кошти, не в повній мірі сплачується в бюджет військовий збір, який на сьогодні дуже необхідний для підтримання бойового стану нашої армії. Виявляти недобросовісних роботодавців – одне з важливих завдань податківців. Протягом січня-вересня 2014 року додатково залучено і виявлено неоформлених найманих працівників в кількості 3870. За рахунок цього додатково надійшло до бюджету майже 650 тисяч податку на доходів та майже 1 300 000 гривень єдиного соціального внеску. Протягом січня-вересня 2014 року територіальними органами Державної фіскальної служби області проведено 99 перевірок підприємств та фізичних осіб-підприємців, які виплачували заробітну плату або інші доходи громадянам з порушенням діючого податкового законодавства. Варто зазначити, що у підсумку до бюджету додатково донараховано понад 6 300 000 гривень податку на доходи фізичних осіб та більше як 450 тисяч гривень єдиного соціального внеску. Зокрема, було 16 випадків, коли роботодавці виплачували заробітну плату значно нижче мінімальної. За результатами таких перевірок по 40 найманих працівниках збільшено фонд оплати праці і до бюджету спрямовано відповідні кошти. По 22 перевірках було виявлено факти дійсно використання неоформлених найманих працівників. Результатом таких перевірок стало те, що 33 неоформлених найманих працівники залучені до оподаткування, і кошти по заробітній платі вже надходять до бюджету. Найчастіше, стверджують податківці, зловживання спостерігаються у сфері торгівлі, громадського харчування та будівництві. Є випадки із перевізниками, які, отримуючи дозволи на перевезення по певних маршрутах і маючи певну кількість транспортних засобів, наприклад, 5, взагалі не реєструють і офіційно не оформляють трудові відносини з найманими працівниками. Нерідко вдається виявити не тільки прямі порушення, а й факти іншого характеру. Приміром, йдеться про працевлаштування на умовах часткової зайнятості, тоді як реально робітник відпрацьовує не тільки повний робочий день, а часто й набагато більше. У таких випадках, кажуть у фіскальній службі, вдається не лише встановити справедливість щодо працівника, а й повернути до казни ненараховані податки. В таких випадках ми обраховуємо реальний фонд робочого часу таких найманих працівників, який перевищує, так би мовити, кількість годин, передбачених для мінімальної зарплати. І визначаємо вже, яка має бути реальна заробітна плата працівників з врахуванням погодинної ставки. Прикметно, розповідає чиновник, що податкові органи не застосовують до порушників трудового законодавства жодних фінансових санкцій. Натомість акцентують на співбесідах з керівниками підприємств, які потрапили до групи ризику. І таких за 9 місяців 2014-го лише з питань погашення заборгованості із виплати заробітної плати провели майже 300. За три квартали цього року 238 підприємств погасили заборгованість по заробітній платі в розмірі майже 5,5 мільйонів гривень. Така ж сама робота проводиться і безпосередньо в державних податкових інспекціях. Внаслідок чого додатково до бюджету надійшло майже 500 тисяч гривень податку на доходи фізичних осіб. Щодо покарання за порушення трудового законодавства, каже пан Остапенко, то на даний момент розмір адмінсанкцій такий – від попередження платника до 51 гривні штрафу. З іншого боку, про оптимізацію нарахувань на заробітну плату в Україні йдеться вже давно. І мотивувати роботодавців її підвищувати та виплачувати в повні планують найближчим часом. При розробці концепції реформування податкової системи України однією із головних завдань – є зменшення податкового навантаження саме на заробітну плату найманих працівників.
Для цього запропоновано зменшити ставку єдиного соціального внеску до 15% у разі, якщо зарплата виплачується не менше як в розмірі не меншому 2 мінімальних зарплат. Ну, для прикладу, на сьогодні ставка єдиного соціального внеску становить від 34,7% до максимальної 49,7%. Тобто таким чином планується заохотити платника, виплачуючи більшу заробітну плату, сплачувати менші податки. У Євросоюзі зарплата в середньому оподатковується за сумарною ставкою 36,1%. Коли подібні показники будуть і в Україні, значна частка корупційних чинників в оплаті праці відпаде. Нині відносини між роботодавцями та найманими працівниками не завжди відповідають нормам чинного законодавства, наголошують у Державній фіскальній службі. Бажаючи збагатитися за будь-яку ціну, окремі працедавці свідомо ігнорують закони. Порятунок потопаючих, кажуть податківці, у першу чергу їх же рук справа. Громадяни, які погоджуються на неофіційну зарплату, позбавляють себе соціальних гарантій. Оплати тимчасової непрацездатності, виплату разі нещасного випадку на виробництві або професійного захворювання, допомоги по безробіттю, гідної пенсії. Із такими проблемами стикаються 5 мільйонів вітчизняних працівників, підрахували у Федерації профспілок України. Кожен третій українець, кажуть лідери організації, працює нелегально, без законного захисту та охорони праці. А це означає, що роботодавець не дбає про своїх працівників, не бажає створювати їм безпечні умови праці, а у разі виробничого травматизму людина опиниться сам на сам з бідою. Якщо ж в деяких випадках, і зараз багато таких випадків є, як в нашій області, так і в цілому в Україні, що людина влаштовується і їй платять мінімальну заробітну плату. Решту, так звані надбавки, дають в конвертах. І відповідно із цієї мінімальної заробітної плати сплачуються внески. І коли, не дай Бог, станеться випадок, значить людина зможе отримати тільки з мінімальної заробітної плати всі виплати страхові, які йдуть з нашого фонду. Якщо ж всі ці надбавки, які вона отримує в конвертах, вони не враховуються, і людина не зможе повністю отримати всі відшкодування, на які вона фактично заробила. У фонді розуміють, що не завжди працівник зможе виставляти власні умови роботодавцю. Однак у підсумку страждає. Роботодавці їх лякають, щоб не говорити, що це сталося на виробництві. І коли людина потрапляє в лікарню, вона говорить, що вона отримала травму цю вдома, в побуті, і людина таким чином втрачає повністю відшкодування. В багатьох випадках роботодавець на початку, коли травма тільки сталася, можливо, надасть якусь допомогу на лікування, можливо, і пообіцяє, що якісь він кошти заплатить. Але різні травми бувають і мають різні наслідки. Коли травма серйозна, можуть бути такі наслідки, що людина в результаті цієї травми стає інвалідом. Роботодавець все життя їй платити не буде. Подібні випадки частіше трапляються на дрібних підприємствах, у приватних підприємців, які хочуть зекономити на бюджетних відрахуваннях і які уникають прозорого працевлаштування. Однак і виробництва, де робітники не можуть собі уявити, щоб на їх підприємстві працювали неофіційно або неналежним чином виконували посадові інструкції. Найперше йдеться про небезпечні ділянки праці. Коли ми самі про себе не подбаємо, то взагалі від цього нікуди не дінешся. Обов'язково треба дбати, перш за все, починаючи з себе. Працюю вже як 2 роки на посаді газорізальника. Прийшов як монтажником, купили машину термічної обробки металу, запропонували роботу, стали тут працювати. Робота інтересна, але що небезпечно трошки. Завжди треба мати при собі окуляри, мати відповідний одяг. Потрібно, щоб машина була заземлена, щоб ніяких проблем подальшого не було. Товариство, де працюють чоловіки, спеціалізується на виготовленні металевих конструкцій, промислових будівель, резервуарів та трубопроводів. Складні монтажні роботи виконують понад 400 працівників. За роки існування фірми умови праці тут значно змінилися. У бік поліпшення, каже інженер з охорони праці. Підприємство для того, щоб зменшити небезпечні і шкідливі фактори, переходить на більш прогресивне обладнання. Ми знижуємо долю ручного зварювання, яке виділяє досить шкідливі гази. Переходимо на напівавтоматичні і автоматичні зварювальні апарати і технологічні процеси. Більше використовуємо механізованої праці.
Офіційно влаштований працівник, кажуть у фонді, що опікується нещасними випадками на виробництві, юридично і фінансово захищений. Кожен сподівається, що на роботі з ним нічого не трапиться. Але тільки з початку року на Рівненщині сталося 84 випадки, коли під час виконання посадових обов'язків постраждали люди. Отримавши травму на виробництві і пройшовши курс лікування, людина може повністю вилічитися. Значить, в цьому випадку і гарантується виплати по лікарняному. Перші дні виплачує 5 днів роботодавець, далі йде за рахунок коштів фонду. Якщо ж травма серйозна і після лікування людина повністю не вилікувалася, а їй встановлюється або втрата працездатності, або навіть, не дай Бог, інвалідність, то в такому випадку людина отримує за кожен відсоток втрати працездатності середньомісячний заробіток. Це одноразова допомога, якщо таке є, і отримує той відсоток втрати заробітної плати, який він втратив під час цієї травми. Тобто людина, отримавши травму, втрачає якусь працездатність, і фонд компенсує цю частину заробітку щомісячно до відновлення здоров'я. У разі, якщо людина не оформила трудових відносин із роботодавцем, довести право на компенсацію набагато важче, а часом і неможливо. Чисельність легально працюючих, кажуть у профспілках, щороку зменшується, і їх кількість вже становить менше 10 мільйонів. На них все більше перекладається і податковий тягар. Тобто ці люди фактично мають забезпечити своє прожиття і решти 35 мільйонів населення України. Такого економічного навантаження не має жодна європейська держава. Чимало українців змушені погоджуватися на кабальні умови праці без будь-яких гарантій. І змінити цей стан справ не тільки в їх інтересах, а й серед державних пріоритетів. Це був «Економічний інтерес» і я, журналіст Галина Шепель. Побачимось!